Сім атак противника відбили минулої доби сили оборони на Запорізькому напрямку – біля Роботиного та західніше Вербового. Про це у щоденному зведенні розповів речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Також військові РФ не полишають спроб повернути контроль над звільненими територіями. Зокрема, ведуть наступальні дії в населеному пункті П'ятихатки, розповів Суспільному військовослужбовець добровольчого підрозділу «Легіон Свободи» Костянтин Денисов. П'ятихатки вони більше накривають артилерійським вогнем, хоча стратегічно не полишають спроб все ж таки знову зайти на ту територію, тому що вони втратили це Роботіно, П'ятихатки, найбільші населені пункти, які вони втратили. Ми намагаємось вирівняти лінію фронту, стабілізувати, щоб не було провалів. Так само і ворог зараз намагається вирівняти лінію там, де наші просунулися, вглиб видавити їх звідти і посунути лінію фронту, і, зокрема, сіру зону в нашу сторону. Аби послабити сили оборони України, окупанти активно використовують FPV-дрони, каже Костянтин Денисов. Тиснуть FPV-дронами наших хлопців до землі, не дають підняти голову. Все час їхні спецпризначенці, десантники заходять на позиції, починаються стрілецькі бої. Ми ще минулому році фіксували, що на кордон Донецької і Запорізької області їм постійно підвозять дрони. Плюс вони тут на тимчасово окупованій території Запорізької області відкрили такі собі міні-цехи з виробництва комплектуючих для FPV-дронів. Сюди перекидували підрозділи, які мали досвід використання дронів на Донецькому напрямку, на Харківському. Плюс якби вони зараз активно готують там на своїх полігонах в Росії операторів безпілотників. У них є стоїть мета воювати, знищувати Україну, тому вони швидко і вчать своїх і мобіків, і спецпризначенців. У них країна стоїть на військових рейках, і тому вони швидко готують свій особовий склад